Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 4 січня орієнтовно становлять. Особового складу близько 108 910 осіб ліквідовано, танків – 3038, бойових броньованих машин – 6106, артилерійських систем – 2039, РСЗВ – 424, засоби ППО – 215, літаків – 283. Гелікоптерів 270. автомобільної техніки та автоцистерн 4745. кораблів та катерів 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1842. крилаті ракети 723. спеціальна техніка 181. Дані уточнюються. Підтримуємо Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!